Доброго ранку, мене звати Ольга Черкова, і сьогодні у рубриці «Майстер на всі руки» я вам покажу, як власними руками зробити мальованку. Для цього нам знадобиться куряче яйце, яке попередньо було видуте, саме видуте, тому що техніка така, що треба його видувати ротом. Воно порожнє, вимите, виполоскане. Будемо ми малювати акриловими фарбами, тобто нам потрібно набір акрилових фарбів різних кольорів. Так як ми будемо малювати квіточки, то потрібно врахувати, мають бути присутні яскраві кольори, такі весняні. Звичайно ж, пензлики, палітра, ще нам знадобиться тампончик для одного дуже важливого моменту. І стрічечка з ножницями для того, щоб завершити вже в кінці наше яйце, додекорувати його. Перший етап – ми створюємо фон для нашого букету, для наших квітів. Для цього нам знадобиться тампончик і темно-зелена фарба. Але фарба має бути не яскрава, а такого приглушеного земляного кольору темно-зеленого. Робимо півколо. Із густим центром всередині і розсіюючими, із боками такими, що розсіюються краями. Для того нам і тампончик є, тому потрібен, тому що він вміє створювати такий ефект розсіювання. І з другої сторони, тобто, повертаємо аналогічно, таке саме півколо. Поки наше яйце підсихає, поки наш перший слой висихає, ми підготуємо фарби для квіточок. Я вже казала, що беремо яскраві кольори, які ми будемо змішувати. Не обов'язково зациклюватися на тих кольорах, які я показую. Ви можете обрати кольори на свій смак. Коли наша фарба підсохла, це дуже основний момент, тому що акрил хоче наноситися на суху поверхню. Тому що якщо на мокру, то він розмазується, підчіпляє нижній слой, і тоді виходить майзанина. Так, робимо колір для квіточки. Для того, щоб забрати зайву воду з пензлика, коли ви його виполоскали, ви можете взяти серветочку паперову і промокати його. Але слідкуйте за тим, щоб ви його не пересушували дуже. То пензлик має бути в міру зволожений. І продовжуємо з квіточкою. Перша квіточка готова. І зараз будемо малювати другу. Такий базовий малюнок, який вже є центром нашої композиції. З іншої сторони яйця ми малюємо абсолютно так само, лише можемо трошки змінити кольори. Я би тут вже зробила більш блакитну квітку. Наші квіточки підсихають, а ми готуємо фарби для наступного етапу.
наступний етап – це буде травичка, листочки. Тобто ми кілька тонів зеленого кольору витискаємо на палітру. Це вже набагато яскравіші кольори, ніж фон. Ну, це й видно так. Квіточки майже підсохли, ми можемо приступати до наступного етапу. Листочків. Травинок. Травинка, вона виглядає як? Її стебло ширше, а кінчик тоньший. Тобто ми такими рухами формуємо листочок. Абсолютно в довільному порядку. Де ви бачите, проситься у вас поставити той листочок, там ви його і малюєте. Ну і їх не має бути забагато, тому що це ще не кінець нашого малюнку. Коротші, довші, ширші, тонші. Отакі листочки. Час від часу це потрібно відставляти малюнок від себе на певну відстань, щоб оцінити здалеку, наскільки гармонійно ми заповнюємо простір на виробі. Букет сохне, а ми тим часом відпочиваємо. Наступний етап. Ми маємо поставити вже малесенькі-малесенькі квіточки, такі, як ніби ми бачимо їх здалеку. Для цього ми беремо яскраву фарбу жовто-червону, таку, яка в нас присутня на основному малюнку. І ставимо по всьому яйці, де-не-де, не по всьому яйці, по малюнку. Перевіряємо, чи висохли фарби добре, тому що зараз ми будемо декорувати яйце стрічечкою. Це вже завершальний процес. Стрічечка для того, щоб основне закрити отвори від того, як ми видували. І вона прикрашає яйце, і на неї можна причепити яйце, наприклад, в кошечку. Ось. Для того, щоб запхати стрічку всередину, через це яйце нам треба перепхати. Є такий, от у мене є такий засіб, це, мабуть, якась шпильця від чогось. Ви собі можете так само знайти вдома, що у вас там є під руками, схоже на цей предмет. І нічого такого хитрого. Зав'язуємо вузлик зверху. Ручечками, крючечками. Ось таке миле яйце можна подарувати комусь на Великдень або прикрасити свій кошик до церкви. З вами була художниця Ольга Черкова. Веселих свят!